Багатьох мешканців Черкас турбує питання великогабаритного сміття та його вивезення. Біля сміттєвих контейнерів у дворах дуже часто можна побачити старі розвалені меблі, дерев'яні дошки, непридатну для користування побутову техніку та особливо будівельні відходи. Це є однією з проблем нашого міста. Через великогабаритне сміття двори Черкас виглядають брудно та неохайно. Контейнерні баки не передбачені для сміття такого розміру, тому більшість людей замість того, щоб замовити спеціальну послугу на вивезення негабаритних відходів, просто викидають їх на ділянки з контейнерами для побутового сміття. Нещодавно ця проблема викликала жваве обговорення на засіданні виконавчого комітету. Мова йшла й про тарифи на послугу вивезення великогабаритного сміття. Але було прийнято рішення відтермінувати її рішення майже на рік, до 15 липня 2016 року, коли має бути врегульована безліч питань. Дійсно, в тарифі на обслуговування будинків є послуга на вивіз великогабаритного сміття. Ця послуга займає незначну, я б сказав би так, незначне навантаження на тариф, це десь порядка 1 копійки на 1 квадратний метр. Була пропозиція вилучити цю послугу, так як, ну, дійсно, я з цим згоден, що десь є якась соціальна несправедливість, тому що одні люди постійно роблять якісь ремонти, виносять своє сміття на контейнерні майданчики, і інші люди не роблять ці ремонти, а можливо і замовляють десь спеціальний транспорт, який вивозить цю, ну, їхнє будівельне сміття, там якісь там сантехніку стару. Але якщо ми зараз виведемо, якщо ми цю проблему не розглянемо комплексно, тому що якщо ми зараз виведемо цю послугу з тарифа, ну, тариф для людей стане незначним полегшенням, я вам сказав, яка сума, але тоді місто може зіткнутися з таким хаосом, тому що це сміття не буде вивозитись зовсім з цих контейнерних майданчиків. Зараз цю послугу надає служба утримання будинку, надають цю послугу. Тому ми вирішили, дійсно, це вже така пропозиція у нас 13-го року, постійно вона відтерміновується, про виведення цієї послуги з тарифу на обслуговування будинків. Але ми зараз вирішили цю проблему розв'язати більш комплексно, тому що у нас зараз де-юре контейнерні майданчики в місті не існують, де-факто вони є, де-юре їх немає. Тому зараз департамент економіки визначає балансову вартість цих майданчиків, потім будемо визначати балансову утримувача, більш за все це буде Черкаська служба чистоти. І вже тоді ми можемо цю послугу передати на Черкаську службу чистоти. І я думаю, що таким чином вже тоді Черкаська служба чистоти, можливо, буде, коли в них будуть контейнерні майданчики на балансі, вони можуть утримання цих контейнерних майданчиків ставити собі в тариф, і, можливо, тоді вже ця послуга, її вже можна буде вилучати вже із тарифу. Можливо, навіть не передавати її, але зараз, ну, не на часі, тому що ми можемо зіткнутися з тим, що у нас місто буде повністю завалене цим негабаритним сміттям. Юрій Гончаров пояснив, що відтермінування рішення про негабаритне сміття було через те, що у липні 2016 року мешканці кожного будинку знатимуть, хто обслуговує їхній будинок – якась управляюча компанія чи ОСББ. Тобто, коли у кожного будинку буде ефективний власник, комплексні заходи з контейнерними майданчиками будуть розв'язані, і цю послугу можна буде вилучати з тарифа. У планах зробити контейнерні майданчики спеціально для великогабаритного сміття, а на звичайних контейнерних майданчиках не буде передбачено місце для негабаритних відходів, тому що вони будуть обгороджені. При самому затвердженні цих рішень вже визначені порушення. Порушення в чому? Послуга по вивезенню твердих побутових відходів може входити до складу послуг, які надаються при утриманні житлових будинків та прибудинкових територій, а також бути окремою послугою. І якраз закон про відходи говорить про те, що в цю послугу входить, звісно, класифікація вивіз твердих побутових відходів, вивіз негабаритних відходів, вивіз відходів від ремонтів, а також рідкі відходи. І це єдина послуга. На жаль, затверджуючи тарифи для субів, тарифи
для Черкаської служби чистоти, її розірвали. Тобто тверді побутові відходи, відходи після капітальних ремонтів, рідкі відходи були передані для виконання Черкаської служби чистоти, а негабаритні відходи залишені у складу тарифу на утримання будинків та прибудинкових територій, що є неправильним і не відповідає закону про житлово-комунальні послуги, а також закону про відходи. Сьогодні припинення вивозу негабаритного сміття без вирішення передачі цієї послуги на спеціалізовану організацію, якою є Черкаська служба чистоти, практично неможливе, бо це потягне за собою велике перенакопичення сміття, і місто буквально за 3-4 доби буде завалено відходами. Для того, щоб упорядкувати і включити в тариф Черкаської служби чистоти послугу на вивіз негабаритного сміття і повністю доручити надання цієї послуги цій службі, потрібен цілий ряд заходів. Це і передача місця зберігання контейнерів, контейнерних майданчиків. Це і включення в тариф Черкаської служби чистоти. Це і вилучення з тарифу по утриманню будинків та прибудинкових територій цієї частинки. Це і розроблення самої системи вивозу, тобто негабаритне сміття, негабаритні відходи, вони як були, так і будуть з'являтися. Але, напевно, було б розумно розмістити спеціальний контейнер в окремих мікрорайонах міста і надати можливість мешканцям складувати якраз в ці контейнери, а не розкидати по місту. І ще потрібно додати, що не до кінця виконана програма по забезпеченню приватного сектору контейнерами. І, звичайно, хто б що не говорив, якраз наявність цих контейнерів у мешканців приватного сектора зменшують накопичення негабаритного сміття. Тому цю програму теж необхідно закінчити. Тому ми вийшли з проханням на департамент житлово-комунального господарства, на конкретно навіть до кожного члена виконкому я звертався зі своїми пропозиціями про те, що не на часі сьогодні без проведення попередньої роботи припиняти вивезення негабаритних відходів. І виконком дослухався, і було прийнято рішення, яким чітко визначено, що до 15 липня наступного року ця послуга буде надаватися СУБами. Відтепер оформити субсидії за спрощеною системою можна з допомогою нової програми – оформлення субсидій через Укрпошту. Працівники поштового зв'язку проходили спеціальне навчання з порядку надання та оформлення житлових субсидій і вже зараз надають черкащанам та мешканцям Черкаської області консультації. Укрпошта уклала договори з обласними енергопостачальними компаніями на доставку комплексів документів та оформлення субсидій. Адресати вже отримали понад 70% від загальної кількості документів. Якщо раніше цим займалося лише управління праці та соцзахисту, а функція Укрпошти заключалась лише в тому, щоб доставити пакети документів до своїх громадян, до своїх клієнтів, то цього разу наша функція як працівників Укрпошти дещо змінена. На нас покладався обов'язок не лише доставити пакети документів, а й провести роз'яснювальну роботу з населенням щодо необхідності оформлення, подання документів на оформлення субсидії на житлово-комунальні послуги. Для цього наші листоноші повністю пройшли відповідне навчання. Особливо це стосується мешканців сіл, там, де менше інформації, там, де люди менш обізнані, більш потребують уваги. В силу вже свого літнього віку наші пенсіонери, можливо, десь вагаються, чи правильно вони заповнюють документи. І для того наші люди йдуть в домівки, проводять цю роз'яснювальну роботу. Якщо людина потребує, вони власними руками заповнюють все, що необхідно.
Ми працюємо, як і управління праці і соцзахисту, по спрощеній системі. Тобто від власника домогосподарства необхідно заповнити лише два документи. Це заяву і це декларацію про доходи, які людина отримує. Ми розносили пакети документів, наші люди листоноші розносили пакети документів, які складалися от саме з цих двох документів. На зворотньому боці там містився повністю зразок, по якому можна було легко і просто заповнити це все. І третій зразочок, третій листочок – це була інформація про управління праці та соцзахисту, куди і саме, власне, повинні документи ці надійти. 2300 листів за спрощеним порядком через Укрпошту направлені мешканцями до управління праці та соцзахисту. Ця послуга саме для тих людей, хто не має ніяких нюансів по заповненню документів. Особливо це зручно для сільських мешканців, бо стаття доходу в них найчастіше одна – це пенсія, а основні витрати – газ. Оформлення субсидій таким чином дозволяє в наймінімальніші терміни передати свою заяву відповідному фахівцю. Також ця послуга заощаджує ваш час, бо відтепер не потрібно стояти у чергах. Крім того, листоноші Укрпошти є незамінними помічниками того населення, яке проживає в маленьких населених пунктах, адже там можна зіткнутися із транспортною проблемою. В перший раз ми роздавали субсидії, один бланк був, тепер спрощена система отримання субсидій, нам дали інші бланки. Бланки з трьох екземплярів. Один – заява, декларація, один – зразок, як заповняється, і другий – тут указані телефони наших державних адміністрацій. Тобто, якщо у людини є питання, вона може туди звернутися, їй дадуть роз'яснення. Листоноші на нашому відділенні, на першому, було майже 14 тисяч декларацій. Всі вони були доставлені за один тиждень. Кожен листоноша должен був проводилось навчання, що він должен був знати, як заповняється декларація, куди відправляти декларацію. Тобто, якщо людина його запитає, він должен роз'яснити, що пишеться в декларації, які дані, куди відправляють. Наприклад, якщо в Сосновський район відправлялись на Шевченка 117 в Сосновський райвиконтроль. По Придніпровському точно так же, на Шевченка 307. І відправлялись також декларації на Черкаський район, тобто села. Тобто можна, не було їхати ні в село, ніде. Просто написали декларацію, заповнили, конверт положили і відправили, куди вам треба. На Черкаський район, на Придніпровський, на Сосновський, будь-який, який вам потрібен. Навіть були по області відправлені. Тобто куди людині потрібно, куди вона відправляла.